Судове слухання щодо нетверезого кермування депутатом відклали на тиждень. Причиною стало необхідність витребування відеозапису з нагрудних камер патрульних, на яких, власне, і зафіксовані обставини правопорушення. Нагадаю, обранця Івана Сухарькова затримали полісмени ще на екваторі березня. Той курсував своєю «Тойотою» близько 5 ранку вулицею Чорновола і потрапив у поле зору патрульних через несправну лампу фари. Тоді в наркодиспансері освідування засвідчило у крові депутата водія 0,8 проміла алкоголю. У цій справі суд засідатиме вже 10 травня. За доведення вини обранцю загрожує штраф у майже 10 тисяч гривень і позбавлення прав на один рік.